найближчі два дні на семінар? Цих два дні ми завітали до Полтави з метою, аби зустрітися із гарантами освітніх програм і обговорити їхні проблеми, які в них виникають під час формування і під час реалізації освітніх програм. Це дуже цікавий захід, оскільки ми намагаємося розказати про нові тренди системи забезпечення якості, про зміни в законодавстві, про окремі зміни процедур, можливо, зміни в інформаційній системі. А в той же час він має дуже класне практичне значення, оскільки голови і члени галузевих експертних рад, які здійснюють акредитацію освітніх програм безпосередньо, зможуть зустрітися з гарантами, побачать, які, власне, в них проблеми, люди можуть прийти із матеріалами і задати питання, як краще, як правильно, можливо, отримати якусь рекомендацію для практичної реалізації освітніх програм. Це дуже класно, це дуже безцінний досвід. Плюс це абсолютно колосальна така синергія зусиль різних закладів вищої освіти, оскільки голови галузевих експертних рад, члени галузевих експертних рад сьогодні до нас приїхали із різних куточків України. У нас тут сьогодні представлений і Львів, і Дніпро, і Бердянськ, і, власне, Київ. Боюсь когось упустити, і Рівне. Тому, відповідно, у нас сьогодні така класна зустріч, і я сподіваюся, що вона буде корисною для всіх.